Коли біда стає вчителем, катастрофи, які зробили життя звичайних людей безпечнішим. Історія людства – це постійне балансування між сміливістю створення нового і небажанням планувати ризики і можливі втрати. Часто справжнім поштовхом до прогресу стають не перемоги, а провали. Катастрофи, які здавалися суцільною трагедією, зрештою змінювали правила гри і робили повсякденне життя мільйонів чоловік безпечнішим. І хоча кожна така історія має свій контекст – інженерний, науковий або соціальний, а всі вони демонструють одну істину – людство здатне перетворювати помилки на розвиток, якщо готове аналізувати, визнавати недоліки і доходити висновків. У цьому відео 10 подій, у яких трагедія стала джерелом глибоких змін. Разом вони створюють цілісну картину того, як жахливі катастрофи змінили життя звичайних людей. Ставте вподобайку і заварюйте чай, адже ми розпочинаємо чергове відео на каналі Джордано. Такома Нарроуз. Міст, який навчив інженерів слухати вітер. 1940 року у штаті Вашингтон відкрили новий підвісний міст понад протокою Такома Нарроуз. Він одразу отримав прізвисько «Галопуюча Герті». Аж так сильно полотно коливалося через пориви вітру. Однак незначні вібрації здавалися дрібницею, доки 7 листопада того таки року міст не почав розгойдуватися дедалі сильніше, поки зрештою центральний проліт не впав у воду. Це був не просто інженерний провал. Запис, зроблений на камеру очевидця, став революційним інструментом для аналізу поведінки конструкцій. Саме після цього випадку в мостобудуванні з'явились аеродинамічні труби, моделі для випробувань і жорсткі правила щодо стійкості споруд перед вітровими коливаннями. Сьогодні будь-який підвісний міст – це результат уроків, які людство отримали завдяки Герті. За кожним безпечним переходом ховається тінь великого провалу. Mars Climate Orbiter. Коли різні одиниці виміру коштують 125 мільйонів доларів. 1999 року космічний апарат Mars Climate Orbiter мав стати одним із інструментів вивчення атмосфери Марса. А натомість він згорів у марсіанській атмосфері через, здавалось би, дрібницю використання різних одиниць вимірювання. Lockheed Martin використовували Pound for Seconds, тоді як NASA очікувало на Newton Seconds. Така елементарна помилка коштувала 125 мільйонів доларів і повної втрати місії. Проте наслідки були конструктивними. НАСА запровадило уніфіковані протоколи даних, систему перехресної верифікації розрахунків, а всі підрядники перейшли на метричну систему. Ну і звісно ж отримали на горіхи. У майбутніх місіях від марсоходів до телескопів ці стандарти стали гарантією безпеки і надійності. Катастрофічна помилка зробила космічні дослідження точнішими. Enron, як гігантська корпоративна брехня, зробила фінансову звітність прозорішою. На початку 2000-х Enron вважали однією з найцінніших компаній США. Вона торгувала енергією, управляла ризиками і демонструвала шалене зростання. Та всередині ховала складну мережу маніпуляцій, прихованих боргів і фіктивних прибутків. Коли скандал розгорівся, то Enron збанкрутував. А разом із ним розпалася аудиторська компанія Arthur Andersen. Постраждали не лише інвестори і працівники. Подія спричинила масштабні економічні потрясіння і підірвала довіру до корпоративної звітності. Утім, наслідки стали корисними для суспільства. 2002 року США ухвалили закон Сарбейна-Окслі, який установив суворі правила фінансової звітності і внутрішнього контролю. Сьогодні завдяки цьому закону інвестори отримують значно точнішу інформацію, а маніпулювати фінансовими документами стало набагато складніше. Пожежа на фабриці Triangle Shortweights 1911 року. Народження правил пожежної безпеки. 25 березня 1911 року у Нью-Йорку зайнялася швейна фабрика Triangle Shortweights. Виходи були зачинені, пожежні сходи ненадійні, а всередині працювали переважно молоді жінки-емігрантки. 146 осіб загинуло за лічені хвилини. Обурення суспільства було величезним. На відповідь влада запровадила жорсткі норми, обов'язкові пожежні виходи, системи сигналізації, заборону блокування дверей, регулярні інспекції будівель. Ці правила сьогодні діють у всьому світі. Кожна школа, офіс, ТРЦ і лікарня мають продумані схеми евакуації саме через трагедію 1911 року. Титанік. Трагедія 1912 року.
шлюпки для всіх і нова ера морської безпеки. Загибель Титаніка стала одним із найвідоміших символів людської самовпевненості. Корабель, оголошений непотоплюваним, мав замало рятувальних шлюпок, а радіозв'язок працював без постійного режиму. Після катастрофи створили конвенцію СОЛАС. Сьогодні це головний міжнародний стандарт морської безпеки. Він вимагав шлюпок для всіх пасажирів, цілодобової радіовахти, систем навчання екіпажів. Таким чином, мільйони чоловік, які подорожують морем чи океаном, отримали шанс вижити у разі аварії. До речі, ми маємо чудове відео про жінку, яка побувала у 3 найбільших морських трагедіях і вижила попри все. Радимо подивитися. Лондонський великий смог. 1952 року. Право на чисте повітря. У грудні 1952 року Лондон накрила щільна токсична хмара, наслідок спалювання вугілля в печах і промислових котлах. Дим змішувався з туманом і зрештою буквально задушив місто. Загинуло понад 10 тисяч осіб. Так, ви правильно почули. Це ще середній показник, який називають історики. Десятки тисяч отримали проблеми зі здоров'ям. Шок змусив владу ухвалити акти про чисте повітря. Було заборонено палити низькоякісне вугілля, промисловість зобов'язала встановлювати фільтри, а міста перейшли на газ і електрику. Сьогодні концепція чистого повітря, екозон, каталізаторів у автівках – це прямий спадок тих страшних 4 днів. Аварія на залізниці в Героу. 1952 року, коли транспорт навчається вибачати людські помилки. 1952 року у британському місті Героу зіткнулися 3 потяги. Понад 110 осіб загинуло. Трагедія показала, що людського фактора не можна викорінити цілком, зате можна створити систему, яка компенсує помилки. Так з'явилися AWS – Automatic Warning System, автоматична система попередження і гальмування, дубльовані світлові сигнали, нові стандарти безпеки в залізничних перевезеннях. Сьогодні ці принципи працюють у метро, електричках, швидкісних потягах по всьому світові. United Airlines 173 1978 року. Народження культури командної роботи в авіації. 1978 року літак United Airlines здійснював посадку у Портленді. Екіпаж надто зосередився на проблемі шасі, тому прогавив критичний рівень пального. Авіалайнер упав, загинуло 10 чоловік. Після цього випадку народився CRM – Crew Resource Management – система, яка навчає екіпажі спілкуватися відверто, без авторитарних бар'єрів. Перший офіцер отримав право заперечувати капітанові, а рішення тепер приймають колективно. Ця методика така ефективна, що її сьогодні використовують не лише авіакомпанії, а й лікарі в операційних, рятувальники, енергетики і інші команди, від яких залежить людське життя. Чорнобильська катастрофа 1986 року. Ядерна безпека для всього світу. 26 квітня 1986 року о першій 23 ночі вибух на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС назавжди змінив ставлення людства до ядерної енергетики. Те, що почалося як випробування системи безпеки, перетворилося на одну з найбільших техногенних катастроф у історії. Реактор вибухнув, а радіоактивна хмара пролетіла над Європою. Місто Прип'ять евакуювали за 36 годин. 30-кілометрова зона відчуження залишається закритою досі, а радіоактивне забруднення торкнулося мільйонів осіб у десятках країн. Упродовж перших годин після вибуху світ навіть не знав про масштаби трагедії. Радянська влада мовчала, доки шведські датчики радіації не зафіксували аномальних показників за тисячі кілометрів від України. Після катастрофи світова ядерна індустрія зазнала повної трансформації. 1989 року створили Всесвітню асоціацію ядерних операторів – організацію, яка об'єднала всі країни з атомною енергетикою для обміну досвідом і контролю безпеки. Запровадили міжнародну шкалу ядерних подій, де кожен інцидент отримує рівень від 0 до 7. Чорнобиль, до речі, має максимальний 7 рівень, і після нього таку оцінку надали лише Фукушімі 2011 року. Всі атомні станції на світі зобов'язали встановити додаткові системи безпеки, дубльовані контури охолодження, захисні оболонки реакторів. Персонал тепер проходить регулярне навчання на симуляторах,
де відпрацьовують дії за найнебезпечніших сценаріїв. А найголовніше, з'явилися міжнародні протоколи негайного інформування про будь-які ядерні інциденти. Тепер жодна країна не може приховати аварії, як це зробив СРСР. Кожна атомна електростанція, яка працює сьогодні у світі, несе в собі спадок Чорнобиля. Кожна перевірка, кожен протокол, кожна система захисту – це уроки, написані радіоактивним пилом над Прип'яттю. І хоч ціна цих знань була жахливою, вони зробили ядерну енергетику набагато безпечнішою для мільйонів чоловік. Спалах отруєнь харчовою продукцією компанії Jack in the Box, США 1993 року. Через недотримання температурного режиму під час приготування гамбургерів у фастфуді Jack in the Box стався масовий спалах зараження кишковою паличкою Escherichia coli O157H7. Постраждали сотні дітей, 4 померло. Що змінилося для всіх нас? У США, а згодом і в інших країнах, ввели обов'язкові стандарти температури при термічній обробці м'яса. З'явилися системи ГАСП – аналізи безпечних факторів і критичних точок контролю у харчовій промисловості. Супермаркети і заклади харчування зобов'язані провадити суворий контроль за зберіганням і приготуванням їжі. Упаковки м'яса отримали маркування «Треба термічно обробити» і стандартизовані рекомендації щодо температури. Сьогоднішня безпека ресторанної їжі виникла, зокрема, через трагедію 1993 року. Кожна історія у цьому тексті – це не просто трагедія, а точка, у якій людство раптом усвідомило власну вразливість. Катастрофи стали каталізатором для створення сучасних будівельних стандартів, появи правил протипожежної безпеки, розвитку екомоніторингу, реформ у транспорті і авіації, підвищення прозорості фінансових систем, уніфікації інженерних стандартів. Усі ці зміни чітко відчуваємо ми всі, коли ми заходимо до торгового центру, коли летимо літаком, коли дихаємо повітрям у місті чи переходимо через міст. Катастрофи навчають нас того, чого ми часто не хочемо розуміти. Безпека – це не даність, а результат роботи, помилок і висновків. І хоч історія неодноразово нагадувала про це болісними способами, саме завдяки таким урокам світ стає надійнішим. А якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас вподобайкою. На сьогодні це все. Побачимося за тиждень.